основи здоров'я громадянська освіта – це є ті предмети, які намагаються пояснити дітям, як жити, яким чином жити. І, зокрема, як з основ здоров'я ми говоримо про фізичне, психічне, соціальне, духовне здоров'я. І тому ці предмети є складними в тому, що діти знають на 99%, як правильно сказати, але не завжди вони хочуть це виконувати. Результат моєї діяльності, якщо я бачу, що дитина, наприклад, не купує шкідливої їжі, і не тому, що я з боку, а тому, що вона знає, що це шкідливо, то це є плюс того, що я приклався до цього. Ми сьогодні будемо говорити як про позитиви планування і бажання вміти планувати, так само і які негативи несе у підлітковому віці невміння планувати. Створити за допомогою трьох що пляшок, от, і показати, як же функціонує серце і легені. Василь Дяків викладає основи здоров'я, громадянську освіту, історію України та всесвітню історію у Заліщицькій державній гімназії. Він є керівником Заліщицького осередку Всеукраїнського учнівського творчого об'єднання «Унікум Крокс». Минулоріч педагог здобув перемогу у конкурсі «Учитель року» та звання «Заслуженого вчителя України». Сучасні реалії вносять свої корективи у життя та роботу учителів. Інколи це навіть порожні через карантин класи. Та є і позитиви. Час для самовдосконалення. Так Василь Дяків потрапив у десятку кращих вчителів України за версією Global Teacher Prize Ukraine. 59. Саме стільки учнів Василя Дяківа є переможцями обласних етапів науково-дослідних робіт Малої академії наук України. Колишній учень Василя Дяківа, дворазовий чемпіон України з кроксу Андрій Сензюк, зараз навчається у Штатах. Взагалі, я вважаю, що я щасливий, що я зустрів Василя Григоровича, оскільки він не був насправді вчителем, який мене вчив багато предметів по шкільній програмі, але він був саме тим педагогом, який мене провадив і радив, де і як правильно взяти участь. Зараз, навчаючись в США, я розумію, що загалом люди дуже мало звертають уваги на твої академічні здібності і на те, як ти добре вчишся. Важливо те, як ти себе представляєш, чи ти переживаєш за свою громаду і чи ти робиш щось для свого суспільства. Проектна діяльність дуже захоплює як самого Василя Григоровича, так і його учнів. Тому саме в цьому напрямку він має разом з своїми учнями неабиякі досягнення і результати. Моя вчительська суперсила має багато складників. Перше – завжди бути собою. Друге – це те, що є колектив. І в колективі є однодумці. Третє – це моя сім'я. Ну і четверте – те, що я вірю в Бога, і це є також важливим. Що стосується моєї власної педагогічної мрії, щоб кожна дитина мала право вибирати предмети, які їй подобаються, в яких вона бачить свій розвиток. Щоб кожна дитина мала змогу розвивати і формувати свою індивідуальну освітню траєкторію. Я хочу, щоб були нові школи за типовими планами 21 століття. Я хочу, щоб це все не тільки мріяти, але й реалізувати і бути учасником цієї реалізації.